Вітання всім любителям спорту Сумщини. Срібло Анни Рекун на чемпіонаті світу з жиму серед юніорів. Виступ сумчанки у розіграші Кубка європейських чемпіонів у трофі-дивізіоні. Студент СумДПУ імені Макаренка Олександр Зінченко успішно здає іспити зимової і навіть літньої сесії і зустрічається з керівництвом та студентами університету. Нова хвиля корупційних скандалів в українському футболі, ініціатором якої стало МВС України і у яких фігурують футбольні клуби Сумщини. От про що, і не лише про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт Рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Ще о півдні понеділка вона розбирала валізи після повернення з Фінляндії, а вже ввечері того ж дня провела тренування у домашній для неї тренажерній залі навчально-наукового інституту фізичної культури педагогічного університету. Спортивний стаж 19-річної Анни Рекун налічує 14 років. Починала вона зі спортивної акробатики в ДЮСШ-2 обласного центру, а останні 4 роки поєднувала виступи у змаганнях з пауерліфтингу і армспорту. 2017-го стала абсолютною чемпіонкою України серед юніорок з армреслінгу, після чого вразила свого наставника, заслуженого тренера України Андрія Красілова, з яким співпрацює 2 останні роки, чемпіонською нагородою юніорського чемпіонату Старого світу з класичного жиму. Той порадив зосередитися саме на цьому виді, і от новий успіх сумчанки. Настрій у Анни Рекун піднесений, незважаючи на складну подорож до країни Суомі, де вона у містечку Ванта з успіхом виступила на чемпіонаті світу з класичного жиму серед юніорів, ставши віце-чемпіонкою планети у ваговій категорії 57 кілограмів. Звичайно ж, задоволена, хоча відчуває потенціал для значно вищих досягнень. Отже, це вже мої другі змагання, які проходять у Фінляндії. Минулого року я стала чемпіонкою Європи з класичного жиму лежачи. Цього року мала можливість приймати участь у чемпіонаті світу, з якого повернулася срібною призеркою з результатом 90 кілограмів. Починали з першого підхід, в мене був 85, вдалий підхід, другий 90. Третій підхід ми таки пішли ва-банк, замовили 90, спочатку 92,5, потім у, скажімо, такій фазі конкуренції змінили на 95, тому що була дуже жорстока боротьба в моїй категорії. І з другого місця була також можливість летіти на 6 або на 5. Тому ми ризикнули, пішли на 95. На жаль, ця вага мені не підкорилася, але я задоволена своїм результатом. Вага у 90 кілограм дала мені можливість вийти, піднятися на другу сходинку цих змагань. Відрив з першим місцем був доволі великий, тому я задоволена. Я впевнена, що на наступний рік я зможу вже змагатися за перше місце. Тобто мої силові показники ростуть доволі впевнено. Що я можу ще додати? Те, що 90 кілограм наразі – це рекорд України серед юніорок. Попередній рекорд був 86 кілограмів, який встановила моя суперниця на чемпіонаті України. А я вже на чемпіонаті світу встановила новий рекорд з відривом у 4 кілограми. І сподіваюся, що на чемпіонаті Європи, який відбудеться у Франції через 2 місяці, я зможу цей рекорд оновити. Додам, що на чемпіонаті світу у Ванта виступав ще один наш земляк, глухівчанин Артур Зальотов, який змагався у класичному жимі серед юніорів вагової категорії 93 кілограми. Шкода, але цього разу зійти на п'єдестал пошани вихованцю заслуженого тренера України Фелікса Колтакова не судилося. Він четвертий з результатом 192-500. Хокеїстки сумчанки, як нинішні студентки, так і випускниці педагогічного університету імені Макаренка різних років зіграли в ірландському Дубліні матчі розіграшу Кубка європейських чемпіонів у трофі-дивізіоні. Зазнавши поразки від англійського Холкомб з рахунком 0-4, команда заслуженого тренера України Світлани Макаєвої переграла праську Славію 4-1, після чого тричі поступаючись по ходу матчу обмінялася 3 голами з гродненським Ритмом. Посівши третє місце у групі, сумчанка змагалася з ірландським Монкстоуном за 5 місце, але поступилася 0-1, лишилася 6-ю, зберігши прописку у трофі-дивізіоні європейського клубного хокею. Неподалік Дубліна, у серці Великої Британії, 18 травня відбувся розіграш Кубка Європи з бігу на 10 тисяч метрів доріжкою стадіону.
студентка Сумського державного університету Донеченка Вікторія Калюжна, яка визнана кращою легкоатлеткою квітня в Україні, у забігу БІ показала другий результат – 33 хвилини 10,66 секунди, ледве на 32 секунди кращий, аніж на чемпіонаті України у Вінниці. Але із цим результатом заочно поступилася кращий з українок Юлії Шматенко, яка у сильнішому забігу фінішувала 17-ю – 32,57,31. А перемогу святкувала ізраїльтянка Чептай Лона Салпетер – 31 хвилина 33,3 секунди. Уродженець Білопілля Дмитро Лашин замкнув трійку призерів на дніпровському напівмарафоні, подолавши дистанцію з результатом 1 година 7 хвилин 19 секунд. Перемогу ж з новим рекордом траси святкував Ігор Гелетій – година 6.24. 20 секунд програв Лашину ще один наш земляк Артем Казбан, фінішувавши четвертим. Дев'ятим у абсолютному заліку і кращим серед молоді став студент Інституту фізкультури педуніверситету Віталій Івах, а Віталій Нікулін переміг серед тих, кому вже за 50 років. Польське містечко Бельсько-Біала цими днями приймало змагання розіграшу Кубка Європи з боротьби дзюдо серед кадетів. На татамі вийшло понад 550 атлетів з 32 країн Старого світу. Сумчанин Олександр Іскрицький у вазі 50 кілограмів виграв стартову сутичку у хорвата Івана Скомирила, після чого поступився ізраїльтянину Аріелу Шульману, поділивши у підсумку сьоме місце з румуном Андреа Анхелом. А от роминчанин Данило Токар у вазі 60 кілограмів і сумчанка Аліса Канюк у категорії 57 кілограмів свої стартові сутички програли відповідно французу Максиму Гоберу і Наталії Козловській з Польщі, одразу ж ставши глядачами. Двоє студентів Сумського державного університету, донечанин Олексій Позняков і уродженець Охтирки Федір Савостян, посіли перші два місця у бігові на 400 метрів на змаганнях зі спринту і бар'єрного бігу, присвячених Дню Європи, які приймала Вінниця. І якщо для першого результат 47,69 – це непоганий початок сезону, то для другого 49,06 секунди – це його особисте досягнення. Тим часом ще один студент Державного університету Володимир Супрун минулого вікенду виступав у чеській Празі, де на міжнародних змаганнях легкоатлетів посів шості місця у бігові на 100 метрів 10,65 і 200-метрівці 21,34. Начебто й не вельми швидко, враховуючи, що один з його основних конкурентів у збірні України Сергій Смелик днями пробіг півкола за 20,6 секунди, а також те, що за місяць у Кропивницькому відбудеться командний чемпіонат України. Але слід врахувати, що завдяки зусиллям менеджера, який організовував участь Супруна у чеських змаганнях, він замість літака діставався Праги автобусом, і ця подорож тривала аж 16 годин. Тридцятивосьмирічний випускник Інституту фізкультури педуніверситету Сергій Демченко, який вже давно мешкає в Італії, а віднедавна і представляє цю країну на боксерських змаганнях, 19 травня у бельгійському Шарль-Руа провів бій за пояс інтерконтинентального чемпіона за версією WBO у напівважкій вазі проти етнічного чеченця Тимура Нікархоєва, який представляє Бельгію і поступився роздільним рішенням суддів. Однією з тих, хто віддав перемогу Нікархоєву, була українка Олена Побивайло. За словами Демченка, цитую, чоловік останньої бельгієць, який до цього тричі вкрав у мене перемогу у ринзі. Тож, аби вигравати у таких файтах, я маю лише нокаутувати свого візаві. Кінець цитати. Відбулося жеребкування учасників вирішальних матчів чемпіонату студентської баскетбольної ліги України. У одному з чвертьфіналів гратимуть студенти СумДУ і Одеського національного медичного університету. Нагадаю, підопічні Андрія Білозерського і Ярослава Ковальова у триматчевому протистоянні після обміну виїзними перемогами з Харківським політехніком виграли у них золотий матч в Сумах, ставши переможцем дивізіону Слобожанщина. Після чого у двох виїзних матчах не залишили бодай теоретичних шансів на успіх команді Центральної Українського державного педуніверситету імені Володимира Винниченка 134-67 і 103-89. Футзальна команда Сумського державного педуніверситету імені Макаренка стала чемпіоном студентської футзальної ліги Сумщини, вигравши 3-2 фінальний матч у своїх традиційних і непримиримих суперників Сумського державного університету. А бронзові нагороди дісталися молодіжному складу політехніків, які з рахунком 3-1 переграли команду сумської філії НУВС.
Після одержання усіх нагород в чемпіонаті англійської прем'єр-ліги гравець Манчестер Сіті і національної збірної України з футболу Олександр Зінченко завітав до своєї альма-матер, аби розчарувати тих, хто кілька місяців тому писав про те, що студента третього курсу навчально-наукового інституту фізичної культури Сундипову імені Макаренка от-от відрахують за академічні борги. Писаки в лапках жовтого кольору, мабуть, не розуміють, що таке бути єдиним українцем, який грає в команді, що стала чемпіоном найпрестижнішої ліги світового футболу. Але у прагненні вкусити Зінченка і водночас понадкусювати український футбол, образно кажучи, зламали зуби. Навіть те, що Зінченко вільно володіє англійською, вже не дає підстав для того, аби відібрати у нього студентський квиток. А кілька останніх років, проведених у європейських футбольних клубах, дали йому стільки фахових знань, що вистачить на десяток відмінників навчання. Напрочуд швидко Олександру вдалося не лише надолужити те, що лишилося із зимової сесії, а й здати кілька літніх іспитів, хоча офіційно сесія ще не починалася. Викладачі, що приймали в нього іспити, були приємно вражені рівнем обізнаності 21-річного юнака у багатьох проблемах, пов'язаних зі спортом вищих досягнень, спортивної медицини, відновлювальних технологій, теорії та методики проведення тренувань у обраному виді спорту. Складання іспиту повільно ставало своєрідним майстер-класом, під час якого Олександр Зінченко збагачував досвідчених викладачів неоціненними практичними знаннями зі своєї футбольної кар'єри. Відбулася зустріч Олександра, його батька Віктора Васильовича і агента Анатолія Патука з керівництвом університету і тими студентами, які підвищують свою майстерність футболістів. Під час годинного спілкування Зінченко розповів чимало цікавого про його погляди на побудову тренувального процесу в Шахтарі, Уфі, голландському ПСВ Зейтховена і Манчестер Сіті, тих клубах, де він грав за останні 5 років. Скажімо, за рік оренди у ПСВ він зрозумів ментальність європейського футболу, де тебе, образно кажучи, з'їдять твої ж товариші по команді, якщо не будеш наполегливо і самовіддано тренуватись. Саме відсутність певної мрії і відповідної мотивації не дає, на думку Зінченка, можливості багатьом українським талантам проявити себе у Європі. Мрія стати гравцем топ-клубу Європи з'явилася у Олександра 2006 року, коли збірна України з нашим Олегом Гусєвим досягла свого найбільшого успіху на чемпіонаті світу. Його кумир у футболі – Роналдіньо, рівень майстерності якого і до цього часу не дає українцеві спокою. Перед тим, як підписати контракт з Манчестер Сіті, у Зінченка був вибір з 10 клубів. За порадою Анатолія Патука пішли на 5-разове зниження зарплати, аби опинитися саме в Манчестері. До речі, фінансовий аспект справи ніколи не стояв для Зінченка на першому місці. По-перше, усіх грошей не заробити, по-друге, переконаний він, з часом все стане по своїх місцях. Олександра попросили сформулювати його рецепт успіху, нагадавши, що у того ж Гусєва він міститься у 3 реченнях. Перше – робота, робота і ще раз робота. Друге – дисципліна та порядок у житті і на полі. І третє – посмішка фортуни. Зінченко ж, не вагаючись, відповів, що його формула успіху – це 2 слова – мрій і досягай. І перед тим, як заговорить студент Сумського педагогічного університету з англійського Манчестер Сіті, скажу, що у загальновідомому футбольному тесті на профпридатність жонглювальним м'ячем рекорд Олександра – 7950 ударів. При цьому годину 40 хвилин м'яч не торкався землі. Этот сезон для меня, конечно, получился успешным. Я стал обладателем Кубка Английской лиги. Моя команда выиграла чемпионат Англии. Я стал 2-м украинцем в истории, кто выиграл чемпионат Англии. Безусловно, позитивные только эмоции, но я надеюсь, что это только начало моего пути. Я думаю, то, что более значимая награда – это, конечно, чемпионат Англии, потому что выиграть этот титул невероятно сложно, потому что ты играешь целый сезон против таких сильных соперников, и английская лига считается самой сильной в мире, поэтому я, наверное, выберу именно этот титул. Я никогда не обращал внимания на слухи, потому что они могут быть
со всех сторон и прозвучать от многих журналистов и так далее. Я никогда на это не обращал внимания. Я всегда, так сказать, обсуждал свое будущее там, с моим окружением, с моими близкими и дальше уже принимал какое-то решение. По поводу нового сезона я сказать пока сейчас ничего не могу, поскольку вот сейчас только закончился этот чемпионат и сейчас у нас отпуск впервые в этом году, поэтому дальше уже будет все зависеть от предсезонной подготовки. Конечно же, хочу поблагодарить Юрия и Михаила Олеговича, Владимира Ивановича за то, что, так сказать, вошли в мое положение и помогают мне в сложившейся ситуации. Всем преподавателям огромное спасибо. По возможностям, конечно, я буду сюда приезжать и делать все, что от меня требуется. Поэтому еще раз вам огромное всем спасибо. Меня многие молодые футболисты любят спрашивать, интересуются, а как это, как добиться, как стать. И на самом деле здесь таковых советов их можно давать очень много, но самый главный совет – это никогда не останавливаться на достигнутом. Если ты чего-то хочешь, ты обязательно этого добьешься. Если не добьешься, значит, ты этого плохо хотел. Вже згаданий мною випускник Інституту фізкультури педуніверситету, заслужений майстер спорту, гравець Національної збірної України з футболу Олег Гусів 19 травня зіграв свій останній матч за столичне «Динамо», в якому він віддав 15 років. На 75-й хвилині зустрічі 32-го туру чемпіонату України з Донецьким «Шахтарем» на полі Київського стадіону імені Валерія Лобановського, яку «Динамо» виграло 2-1, він замінив Миколу Шапаренка, одразу ж одержав капітанську пов'язку, однак результативними діями відзначитися не встиг. Втім, це і не так вже й важливо. За «Динамо» 35-річний Гусів, який починав футбольну кар'єру в Степанівці Сумського району, провів 443 матчі, забивши 96 м'ячів і ставши володарем 13 престижних трофеїв українського футболу. Цілком можливо, що Олег Анатолійович продовжить кар'єру в іншому клубі, але з футболом він не розлучиться ніколи. На його адресу після матчу теплі слова вигукували численні динамівські фани. Йому щиро подякував за відданість клубу президент «Динамо» Ігор Суркіс. Йому щиро дякують шанувальники футболу за те, що він назавжди вписав своє ім'я до історії київського «Динамо», до історії українського футболу. Охтирський нафтовик «Укрнафта» свій заключний матч першості України сезону 2017-2018 завершив виїзною перемогою 1-0 над Ковалівським «Колосом». Втім, це аж ніяк не вплинуло на підвищення рейтингу охтирчан, які з 15-го місця турнірної таблиці першої ліги вже мають зазирати до ліги другої. А от Суми свій виїзний матч проти черкаського Дніпра не дограли. За рахунку 2-2 на 54-й хвилині на полі з'явилися місцеві ультрас з фаєрами і банером «Лашкола на трансфер», протестуючи таким чином проти рішення президента клубу по завершенні сезону перевести команду до села Зоря, а гравців виставити на трансфер. Вгамовувати фанів черкащан після тривалих і безрезультатних умовлянь взялися правоохоронці, які кийками приборкували тих, кого умовити так і не вдалося. Потримавши певний час захоплених у відділку, їх синцями і забоями відпустили. Долю цього недограного матчу найближчим часом вирішить контрольно-дисциплінарна комісія Федерації футболу України. А от на сьогоднішній день Суми з 39 очками посідають 12-те місце турнірної таблиці, на очко відстаючи від команди «Балкани». Якщо черкаському Дніпру буде зарахована поразка, то команда обласного центру зробить крок вгору сходинками турнірки. В українському футболі новий корупційний скандал. Як інформує офіційний сайт Міністерства внутрішніх справ України, а також демонструє відповідне відео Департамент захисту економіки Національної поліції, більше року тривала масштабна спецоперація, спрямована на виявлення осіб, причетних до так званих договірників. Про це, зокрема, заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков, повідомивши, що задокументовано протиправну дію 5 злочинних угрупувань та 35 футбольних клубів. І у межах цієї справи 22 травня Департаментом захисту економіки, головним слідчим управлінням Нацполіції та Генпрокуратурою проведено 40 обшуків на території 10 областей України. Встановлено майже 330 осіб, які були задіяні в корупційних схемах та причетні до вчинення злочинів більш ніж у 57 епізодах. Згадуються у інформації міністра і суми з охтирським нафтовиком «Укрнафтою».
Так, зокрема, силовики мають відео, на якому видно, як 29 березня поточного року у київському кафе «Coffee House» представник ПФК «Суми» запропонував арбітру 30 тисяч гривень за нічию та 100 тисяч гривень за перемогу клубу у матчі першості України у першій лізі з Волинню, який відбувся 1 квітня у Луцьку. У цьому ігровому епізоді зафіксована бездіяльність захисників гостей, яка призвела до взяття воріт господарів. Вони навіть не підстрибнули, аби заблокувати удар зі штрафного. «Суми» завдяки єдиному голу виграли цей матч, а арбітр одержав обіцяну винагороду в лапках. Зустріч відбулася в київському «Макдональдсі» на Шулявці наступного дня після проведення згаданого футбольного матчу, під час якої представник футбольного клубу «Суми» і передав арбітру 3900 доларів США неправомірної вигоди. І додам, що у 2015 році був прийнятий так званий закон Павелка про боротьбу з договірними футбольними матчами, який передбачає кримінальну відповідальність для їх учасників та організаторів. Футболісти Вікторії з Миколаївки на Білопільщині у першому домашньому матчі фінальної серії розіграшу Кубка України серед аматорів зазнали нищівної поразки 0-3 від ЛНЗ «Лебедин» з Черкащини. За такого співвідношення сил повторний поєдинок, який відбудеться 10 червня, схоже на те, стане формальністю. Збірна Сумщини на полі ювілейного за практично порожніх трибун з рахунком 3-0 виграла фінальний матч розіграшу Кубка регіонів Федерації футболу України у групі «Б» у збірної Одещини. Що ж до групи «А», то у ній перемогу здобули футболісти Львівської області, які переграли житомирян 2-1. А отже, у фіналі зустрінуться сумчани і львів'яни. Футболісти Сумського державного університету у першому виїзному матчі плей-офф за право виходу до фіналу чотирьох студентського чемпіонату України зазнали поразки 0-4 від Тернополя педуніверситету. Усі м'ячі у ворота політехніків були забиті у другому таймі. А от альянс «Снау» і львівський «ЛДУФ», які перший матч зіграли в Сумах, рахунку у ньому так і не відкрили. У вівторок, 22 травня, в Кролевці відбувся матч за суперкубок Сумщини з футболу. На полі стадіону «Спартак» імені Лавренця зустрілися місцевий «Локомотив» і роменський агробізнес ТСК. Гравці останнього Сергій Савченко і Максим Стадник оформили по голу у першому і другому таймах, а отже володарем почесного трофею став роменський агробізнес ТСК. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок третьої травневої декади 2018 року. Нагадаю, що цей, а також усі попередні випуски програми «Спорт-рев'ю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumy.UA. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих справах. Бувайте!